Номер 20. Сергій. Номер 24. Віталій. Номер 31. Богдан. Номер 94. Брай. Номер 34. Володимир. Наш п'ятий номер Борис. Номер 17. Ігор. Номер 6. Андрій. І номер 15. Мадеус. Пані Тамарова, сьогоднішній бойовинок проводить. Головний мистер зустріч Юрій Іванов, Донецька область. Асистент арбітра Володимир Коротін, Київ. Сам Максим Чок, також Київ. Четвертий арбітр Олександр Афанасьєв, Бахарків. Асистент арбітра Володимир Коротін, Київ. Сам Максим Чок, також Київ.